Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я Господа, Викупителя, Спасителя нашого Ісуса Христа. І також щиро вітаю із Днем Господньої Покрови. Сьогоднішній молитовний роздум ми якраз будемо присвячувати Дню Покрови Господньої. Звернемося до Божого Слова, і там у ньому побачимо, як Всемогутній Господь сам запевняє нас, що Він є і завжди буде нашим надійним захистом, нашою покровою. Запевняє, що ми можемо, повинні покладатися на нього і у ньому шукати прихистку надійного, радості, втіхи і спасіння. Власне, це ми і робимо щодня в ці важкі, нелегкі часи для нашої України, коли на теренах нашої батьківщини точиться війна із московськими окупантами. І водночас ми знаємо, що постійно точиться війна із невидимими ворогами, дияволом та його слугами. Слово Боже, над яким будемо сьогодні розмірковувати, знаходиться у двох місцях Святого Писання. Перше – це Псалом 32, у сьомому вірші якого є такі слова. «Господи, Ти покрова моя, Ти від утиску будеш мене стерегти, Ти обгорнеш мене радістю спасіння». І другий вірш знаходиться у книзі «Повторення закону», розділ 33, вірш 27. Написано: «Покрова Твоя – це Бог предвічний, і Ти у вічних раменах Його. І вигнав він ворога перед тобою і сказав: повинищуй його». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, на цьому тижні, як і щороку, в жовтні ми святкуємо День Господньої Покрови і День захисників України. Чудові свята. І це дуже символічно, адже в обох цих випадках, якщо говоримо про ці два свята, йдеться про подібне, про захист, дотримання обітниці, про охорону, вірність, відданість, справедливість, жертовність. Як діти Божі, ми сповнені вдячності Богові за Його щоденний захист, за кожне добро, яке Він чинить для нас, за Його любов і ласку, за піклування про нас, Україну і український народ. Ми також сповнені гордості і вдячності нашим захисникам за їхню мужність і героїзм, за хоробрість і жертовне служіння українському народові за захист нашої вітчизни ціною власного життя. Ми знаємо і бачимо це щоденно, як українські воїни, волонтери і добровольці дали обітницю захищати свій народ і виконують цю обітницю, захищають наші свої родини, батьків, дружин і дітей, усіх. Вони твердо дотримують цю обітницю. Мало не щодня вони гинуть за те, щоб Україна далі і завжди була вільною, незалежною, квітучою державою, щоб у нас, наших дітей та онуків, було благословенне сьогодення і майбутнє. Наші захисники потребують нашої підтримки, наших щирих і палких молотов,
нашої любові і віри. Щоденно у своїх домівках, також у церкві, кожної неділі під час служби Божої, ми підносимо до Божого престолу вдячні молитви за наше воїнство, за наших захисників, за їхні сім'ї, за поранених і полонених. Ми просимо Всемогутнього Господа, щоб Він був їхнім надійним захистом, притулком, охороною і твердиною, щоб зміцнював їх у вірі і в покладанні на Нього, щоб оберігав і провадив їх щодня в усьому. Ми прославляємо триєдиного Бога, нашу покрову, без котрого ніхто і ніколи не почуватиметься у безпеці. Ніколи не буде мати без нього надійного захисту. І Святе Писання каже: «Покрова твоя – це Бог предвічний». Отож, ми молимося, щоб Бог тримав нас щоденно під своєю опікою, зміцнював у вірі і ніколи не полишав. Слово Боже навчає: коли дому Господь не будує, то даремно працюють його будівельники при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа виконує свої обов'язки. Псалом 127, вірші 1 і 2. Дорогі у Христі, а разом із псалмоспівцем сьогодні ми підносимо Богові пісню хвали і шани і промовляємо, виголошуємо. Хто живе під покровом Всевишнього, хто у тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: «Охорона моя і твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Бо він тебе вирве із тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його ти заховаєшся. Щит і лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить у півдні. Впаде 1000 збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся, і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти вчинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться». Псалом 91. Дорогі брати і сестри, в особі нашого триєдиного Бога ми маємо того, хто відповідно до Божого Слова, до його твердої, надійної, певної обітниці, наділений винятковими рисами, божественними рисами, атрибутами, як ми ще кажемо. І кожна з цих рис є втіхою, надією і спасінням для нас. Святе Писання каже, що наш Господь всемогутній, сильний, вірний, люблячий, милосердний. Свою любов і вірність Він довів тим, що віддав за нас свого народженого Сина. Жертва Ісуса Христа за нас, за наші гріхи і гріхи цілого світу, уможливила наше примирення з Небесним Отцем, котре ми втратили через гріхопадіння, принесла спасенний мир у наші серця, дала нам надію і втіху. Милосердний Господь є не лише нашим Творцем, але Він також щоденно утримує, підтримує, піклується про все, дає нам усе, що ми потребуємо. Як написано у Святім Писанні, Він руку свою відкриває і все, що живе, зичливо годує. Собоспівець каже: «Господь близький до всіх, хто кличе до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє,
і благання їхні чує, і їм допомагає. Господь береже усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Псалом 145. Дорогі в Христі, Господь є нашою рятівною покровою, яка простягнена над нами, простягнена над дітьми Божими. Вона є надійним захистом від стріл і списів лукавого. Подібно до озонового шару над нашою землею, який захищає все живе на планеті від смертельного впливу космічного випромінювання, Господня покрова надійно захищає нас від смертельної отрути гріха, диявола і смерті. Наш ворог підступний і сильний. Ми не повинні недооцінювати його потуги. Ми бачимо, як він нищить і плюндрує все, що бачить. Він проливає невинну кров довкола і може заподіяти шкоду нашим тілам. Ця шкода може бути смертельною. Однак, незважаючи на це, Господь твердо запевняє нас у тому, що наше вічне життя і спасіння жоден ворог викрасти в нас не може. Так само, як не може розлучити нас від Божої любові, яка є у Христі Ісусі, Його Сині, якщо ми кладемо надію на Ісуса Христа, віруємо в Нього без жодного сумніву, йдемо за Ним. І тоді Його ім'ям ми перемагаємо усе зло, усіх ворогів, усі негаразди і випробування, бо Він вже є переможцем над усіма ворогами. Дорогі брати і сестри, Бог на сторінках Святого Писання щоразу запевняє нас: не бійтесь і не лякайтесь. Господь щоденно обгортає нас радістю спасіння. Він є нашою скелею і твердиною, нашим єдиним викупителем і спасителем. В Його особі, у Його крові, пролитій за нас на Голгофі, в Його могутності, любові, доброті, милосерді, славі і перемозі ми перебуваємо у вічній безпеці. В Ньому, нашому Господі, ми надійно заховані від нищівної влади гріха, диявола і смерті, від їхньої згуби, від звинувачення закону і нашого сумління, від осуду справедливого і святого Бога. Навіть більше, розіп'ятий за нас і за наші гріхи, воскреслий і вознесений Ісус Христос нині сидить праворуч Небесного Отця і заступається за всіх нас. Він – наша єдина, вічна, могутня і надійна покрова, наша надія і втіха, наша дорога, правда і життя. Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо всю шану, славу, хвалу і поклоніння. Благодать Божа нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.